Подивіться на це маркування. Ви думаєте, це російські технології, аналогов ні? Ви помиляєтесь. Якщо зняти верхній шар фарби з багатьох зразків оцієї грізної російської зброї, під ними ви знайдете українську сталь, українські креслення і, що найстрашніше, українські серійні номери. Ми звикли шукати причини сьогоднішньої війни у промовах диктатора. Але буквально справжня трагедія почалася тоді, коли ми самі власноруч, буквально своїми оцими власними руками почали будувати фундамент для російського вторгнення. Це не була помилка, це була просто фатальна стратегія виживання, де ми міняли свою безпеку на примарний дешевий газ. Сьогодні на контурах історії те, про що мовчать підручники. Я доведу вам, Росія як військова потуга без України – це іржава декорація. Ми пройдемо, так би мовити, дорогою мародера і побачимо, як наші заводи стали кузнею для ворога. Факт перший, від якого стає ніяково. У грудні 22-го року під Києвом знайшли уламки ракети Х-55. Експерти перевірили номер. Знаєте, що виявилося? Ця ракета була виготовлена в Харкові, а в 99-му році ми офіційно передали її Кремлю, так би мовити, за наші борги. Уявіть собі, ми купили газ, який випалили буквально за одну зиму наприкінці минулого століття ціною власної смерті через 20 років. Це і є зброя-бумеранг, і таких подарунків ми віддали понад 5000. Факт другий. Пам'ятаєте кадри з Гостомеля? Російські алігатори К-52, які вважалися вершиною їхнього ВПК. Так от, іронія в тому, що ці вертольоти не змогли б навіть відірватися від землі в Підмосков'ї, якби не двигуни із нашого Запоріжжя. До 2014 року ми були монополістами. Але навіть після початку війни Росія через мережу своїх прокладок в Еміратах та Латвії продовжувала викачувати наші агрегати. Вони вбивали нас нашими ж серцями. І третє. Чому вони так рвалися до Миколаєва? Їм не потрібні були пляжі чи порти. Їм потрібні були газові турбіни Зорі Машпроєкт. Без них увесь новий російський флот – це просто купи металобрухту, які не можуть вийти в море. Росія зупинила будівництво своїх найсучасніших фрегатів, бо Україна нарешті стиснула зуби і перекрила кран. Але це буквально лише вершина айсберга. Сьогодні я покажу вам документи та секретні протоколи, які розкривають, як саме нас, так би мовити, роздягали 30 років і хто ставив підписи під цими секретними вироками. Ви готові побачити, як Україна мимоволі годувала монстра, який прийшов нас нищити? Тоді починаємо. Наша перша зупинка – 1994 рік. Крапка неповернення. Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски. Давайте розіб'ємо перший і найголовніший міф, яким нас годували цілих понад 30 років. У України не було ядерної кнопки, вона була в Москві. Друзі, це є напівправда для дитячого садка. Так, коди запуску фізично знаходилися в Кремлі. Але знаєте, хто тримав у руках ключі від самого життя цих ракет? Україна. Системи управління для майже всіх радянських міжконтинентальних ракет розробляли саме в Харкові на підприємстві Хартрон. А більшість самих ракет випустив наш Дніпровський Південмаш. Для наших інженерів ці ракети вже через 5 років перетворилися б на небезпечні та іржаві бляшанки. Росія це прекрасно усвідомлювала та розуміла. Вони панічно боялися, що ми просто перехопимо управління і, так би мовити, перепрошуємо мізки їхнім ракетам на свій лад. Саме тому план з нашого ядерного кастрування був для них пріоритетом буквально номер 1. Вони забирали у нас не просто зброю, вони забирали свій власний страх перед нашою інтелектуальною перевагою. А тепер про буквально справжній мародерський апетит. Ви всі знаєте про передачу 8 літаків Ту-160 та 3 Ту-95МС.
Але чи чули ви коли-небудь про інженерне мародерство? Росіяни тоді забирали не просто літаки, вони вивозили з України буквально цілі бібліотеки технічної документації, унікальне випробувальне обладнання і навіть спеціальні тренажери для пілотів. В обмін на що? На паперові цифри боргів за газ, які вони самі ж і малювали в Кремлі, завищуючи ціну буквально в декілька разів. Але ось вам факт, від якого хочеться стиснути кулаки. Росіяни на той момент просто не мали власних фахівців для обслуговування цих складних білих лебедів. Знаєте, що вони зробили? Вони фактично купили наших техніків за безцінь. Бо вдома тоді роками не платили зарплати. Наші найкращі фахівці поїхали на Росію вчити ворога літати на наших же власних літаках. Ми тоді передали не просто метал, ми передали професійний досвід вбивства власних же міст у майбутньому. Йдемо далі. Знамениті 575 крилатих ракет Х-55. У документах того часу їх цинічно списували як застарілі. А тепер увага! Модифікація Х-55СМ – це ракета з додатковими баками. Вона здатна летіти на 3500 кілометрів. Це ідеальна зброя для терору, і Росія берегла ці ракети буквально як зіницю свого ока. У 2023 році під час розбору завалів після чергової масової атаки було знайдено блок навігації однієї з таких ракет. На ньому чітко зберігся штамп Південмаш 1987 рік. Тільки буквально вдумайтеся. Ця ракета 12 років стояла на бойовому чергуванні в Україні, потім ще 23 роки чекала свого часу в російському арсеналі, щоб врешті-решт прилетіти в українську енергосистему. Ви розумієте масштаб цього всього цинізму? Вони не просто воюють з нами, вони воюють проти нас, нашими ж власними ресурсами, які ми їм просто за безцінь подарували, їм за те, щоб вони нас просто не чіпали. Це ніби ви купуєте хліб у магазині, а через 20 років цим же зачерствілим хлібом вас намагаються отруїти. У 94-му році в Будапешті нам обіцяли повагу до наших кордонів. Але ніхто тоді не сказав, що ці самі кордони будуть штурмувати тією самою зброєю, яку ми щойно віддали під ці солодкі, власне кажучи, гарантії. Це була велика геополітична гра, де Україна виступала в ролі донора органів для вмираючої Російської імперії. Росія вижила, зміцніла і наростила м'язи тільки завдяки нашому технологічному донорству. Ми тоді віддали свої зуби, щиро сподіваючись, що хижак поруч стане вегетаріанцем. Але хижак нікуди не дівся, він не змінився, він просто терпляче чекав, поки ми станемо зовсім беззахисними. Проте, ви думаєте, це безумство закінчилося в 90-х? Звичайно, що ні. Справжній бізнес на крові розгорнувся значно пізніше, коли в гру вступили вертолітні двигуни та потужні корабельні турбіни. Ви готові дізнатися, як українська Мотор Січ майже до останнього дня робила російську армією майбутню? І головне, хто саме підписував ці контракти в той час, коли на фронті вже гинули наші хлопці? Про це буквально просто зараз. Друзі, робота над кожним відео, вона вимагає величезної кількості часу, ресурсів, зусиль, тому завдяки цьому ви маєте можливість підтримати канал Контури історії мене як автора. У вас зараз є на екрані виведені реквізити для донатів, Монобанка, Приват, так само є всі актуальні реквізити в описі даного відео. Всі, хто має можливість, хто має бажання, кому відгукується та робота, яку наша команда проробляє над створенням кожного нового етеру, підтримайте канал. Всім величезна за це вдячність. Тут на екрані також ви зможете побачити тих людей, які на постійній основі регулярно підтримують канал. Вам величезна, особливо за це вдячність. Ми з вами рухаємося далі. Ми підходимо з вами до однієї буквально з найчорніших сторінок нашої сучасної історії.
Якщо ядерне роззброєння 90-х років ще можна було списати на якусь там наївність чи тиск Заходу, то історія з українськими двигунами для російських бойових вертольотів – це чистий, рафінований бізнес на крові. Давайте подивимося правді в очі. Російська армійська авіація, всі ці, так би мовити, розпіарені алігатори, К-52 та нічні мисливці Мі-28, якими ворог хизувався на кожній виставці, це фактично українські машини. Чому? Ви ж можете це запитати. Бо серце будь-якого вертольота – це його двигун. Без нього нікуди воно не зрушиться, не злетить, і толку з нього ніякого немає. А понад 80% усіх двигунів для російських вертольотів десятиліттями вироблялися в нашому Запоріжжі на заводі Мотор Січ. Ви запитаєте, добре, це було до 2014 року. А що потім? А ось тут починається справжній детектив. Коли Росія анексувала Крим і розв'язала війну на Донбасі, офіційний Київ запровадив санкції. Але для червоних директорів старого гарту кордони виявилися прозорими. Поки наші солдати під обстрілами вчилися збивати російські вертольоти з радянських ПЗРК, запорізькі двигуни продовжували текти в Росію через неймовірні криві маршрути. Схема була геніальною у своїй цинічності. Двигун ТВЗ-117 – це світовий бестселер. Без них російський вертоліт – це просто дорога купа нерухомого заліза. Щоб обійти заборони, створювалися фіктивні фірми-прокладки в Об'єднаних Арабських Еміратах, Латвії чи Киргизстані. Двигуни офіційно відвантажувалися туди нібито для цивільних потреб чи ремонту старих бортів, а вже через тиждень вони опинялися на складальних лініях Рост-Вертола в Ростові-на-Дону. А тепер увага, факт, який змусить вас переглянути події початку повномасштабного вторгнення. Пам'ятаєте героїчну оборону Гостомеля? Коли десятки російських вертольотів намагалися висадити свій десант прямо під Києвом. Так от, за даними розслідувань, більшість тих вертольотів були оснащені двигунами, які пройшли капітальний ремонт або були повністю виготовлені в Україні вже після 2014 року. Ми власноруч підтримували в робочому стані техніку, яка в лютому 2022 року прилетіла нас знищувати. Ви можете собі уявити рівень цього всього цинізму. Вдень директор заводу міг давати патріотичне інтерв'ю про підтримку нашої армії, а ввечері обговорювати з московськими кураторами постачання запчастин для спецзагонів ФСБ. Це не просто припущення, це матеріали кримінальних справ, де фігурують записи розмов про те, що нам байдуже, куди вони летять, аби гроші платили. Росія роками вибудовувала свою військову стратегію на впевненості, що Україна нікуди від неї не дінеться, що ми, так би мовити, прив'язані до них економічно і, на жаль, багато хто в наших високих кабінетах допомагав їм у цій впевненості. Вони не просто купували залізо, вони купували лояльність і час. Росіяни знали, поки вони не створять свій повноцінний замінник українським двигунам, а вони провалили програму імпортозаміщення, вони будуть тримати нас на цьому гачку спільної промисловості. Найстрашніше те, що ця співпраця стосувалася не лише вертольотів. Українські двигуни стояли в російських крилатих ракетах «Калібр», які запускали з кораблів. Ми десятиліттями були технологічним донором для армії, чия єдина доктрина – це знищення України. Але якщо ви думаєте, що на двигунах усе закінчилося, то ви, на жаль, але помиляєтеся. Попереду історія про те, як російський флот опинився в пастці через український Миколаїв. Чому гордість російського флоту, їхні найновіші фрегати сьогодні стоять іржавими корпусами на стапелях, бо Україна нарешті витягнула вилку з розетки.
Про те, як миколаївські турбіни стали фатальним дефіцитом для Кремля і як це змінило хід морських битв, ми поговоримо в наступному блоці. Не перемикайтесь, бо далі ми розберемо, чому без наших заводів Росія ніколи не стане справжньою морською державою. Ми часто чуємо фразу «Миколаїв – місто кораблів». Але чи замислювалися ви, що ці слова – це не просто данина історії, а смертний вирок для амбіцій російського військово-морського флоту? Зараз я покажу вам, чому без одного єдиного українського заводу «Зоря» Машпроєкт сучасний російський флот перетворюється на колекцію нерухомих експонатів. Уявіть собі найсучасніші російські фрегати, так звану адміральську серію. Адмірал Григорович, адмірал Есен, адмірал Макаров. Це саме ті кораблі, які роками тероризували наші міста ракетами «Калібр» з акваторії Чорного моря. Але в їхній конструкції є одна маленька деталь, про яку в Кремлі воліють не згадувати. Ці кораблі були спроєктовані виключно під українські газотурбінні двигуни. Коли Росія у 2014 році почала війну, вона розраховувала, що Україна знову проковтне агресію і продовжить постачати турбіни за інерцією 90-х років. Але сталося те, на що Москві, ніхто, власне кажучи, в Кремлі, тобто в цій тогочасній їхній Москві, цього, власне кажучи, не розраховував. Україна офіційно заборонила експорт військових технологій. І в цей момент велика морська держава отримала удар під дих, від якого не може оговтатися і досі. Ви запитаєте, невже така величезна країна, як Росія, не може зробити двигун для корабля? Відповідь вас, можливо, здивує, але ні, вона не може. Газотурбінне будування – це вершина інженерної думки, це буквально складніше за ядерну фізику. В усьому світі лише кілька країн володіють такими технологіями, і Україна одна із них. Росіяни витратили мільярди на програму імпортозаміщення в Рибільську, намагаючись скопіювати миколаївські розробки. Результат – провал за провалом. Їхні аналоги виходили занадто важкими, занадто слабкими і постійно ламалися на випробуваннях. Через це будівництво другої трійки фрегатів адміральської серії для Чорноморського флоту було повністю зупинено. Готові корпуси роками іржавіли на стапелях у Калінінграді, поки росіяни нарешті не здалися і не продали їх Індії. Розумієте рівень приниження? Росія не змогла добудувати кораблі для власної війни, бо мозковий центр залишився в Миколаєві. Саме тут криється відповідь на питання, чому вони так запекло і так жорстоко штурмували Миколаїв у лютому та березні 2022 року. Їм не потрібні були просто території, їм потрібен був завод, їм потрібні були наші креслення, наші фахівці та наші верстати. Росія мріяла захопити Миколаїв, щоб розблокувати своє кораблебудування. Це була війна за можливість знову будувати океанський флот. Але Миколаїв вистояв, і тепер російський флот опинився в пастці. Старі радянські двигуни на їхніх крейсерах вичерпують свій ресурс, а нові ставити ні звідки. Кожен вихід російського корабля в море сьогодні – це гра в російську рулетку з власним двигуном. Вони знають, якщо турбіна вийде з ладу, відремонтувати її на належному рівні без фахівців із Миколаєва практично просто неможливо. І це стосується не лише фрегатів. Українські мізки стоять на величезній кількості суден підтримки, десантних кораблях та есмінцях. Ми були і залишаємося серцем їхнього флоту, яке ми нарешті вирізали. Без Миколаєва російський флот – це всього лише берегова оборона, яка боїться відходити далеко від своїх портів. Але поки флот іржавіє, без турбін у російському ВПК відбувався інший, ще більш прихований процес. Поки ми боролися за заводи, Росія вела тихе полювання на людей. Як так сталося, що буквально цілі конструкторські бюро з Харкова та Дніпра
на початку 2000-х вивозилися до Росії разом із родинами та всіма напрацюваннями. Чому російські ракети мають український акцент не лише в металі, але й у коді програмування? Про те, як Росія викрадала наш інтелект і чому їхній цифровий щит насправді написаний у Харкові, ми поговоримо в наступному блоці. Приготуйтеся, бо зараз ми розберемо тему, про яку майже не говорять у новинах – крадіжку наших мізків. Ми з вами розібрали, як Росія залежала від наших заводів та двигунів. Але є щось значно цінніше за метал – це мізки. Протягом 30 років Кремль проводив в Україні масштабну спецоперацію, яку можна назвати інтелектуальною депортацією. Вони розуміли, без української інженерної школи їхній власний ВПК приречений на деградацію. Давайте згадаємо початок 2000-х. Поки в Україні закривалися заводи, а науковці отримували копійки, російські спецслужби через мережу спільних наукових центрів почали справжнє полювання на наших фахівців. Це не було просто запрошення на роботу. Це було системне вимивання цілих конструкторських відділів. Харків, Дніпро, Запоріжжя, Київ – звідти вивозили людей разом із їхніми родинами, надаючи їм квартири в закритих російських атомних містах та захмарні зарплати. Але разом із людьми виїжджали і секрети. Ви знаєте, чому російські крилаті ракети нового покоління так дивно нагадують наші старі розробки? Тому що в їхній основі лежать креслення, які були вивезені з КБ Південне або Харківського Хартрона під виглядом наукового обміну. Росія десятиліттями паразитувала на радянській спадщині, яку Україна не просто зберегла, але й розвинула. А тепер факт, про який мало хто говорить вголос. Програмне забезпечення для багатьох російських систем наведення та автоматизації ППО писалося українськими айтішниками. До 2014 року в Харкові працювали десятки фірм, які виконували замовлення для російського оборонного сектору. Росіяни купували наш код, наш інтелект, нашу логіку, щоб потім зашити її в ракети, які сьогодні летять на Харків. Це трагічний парадокс. Український розум став основою російського цифрового меча. Більше того, Росія активно використовувала так званих кротів, агентів впливу в керівництві наших оборонних підприємств. Завдання було простим – гальмувати українські розробки і максимально сприяти російським. Коли наше КБ «Луч», то ж саме Південне, намагалося просунути власні ракетні системи, вони роками стикалися з тонною бюрократичних кіл пекла. А в цей час документація на схожі вузли дивним чином опинялася в руках російських конструкторів. Ви запитаєте, навіщо вони це робили, якщо вважали себе наддержавою? Відповідь дуже проста. У них була величезна прогалина в середній ланці інженерів. У них були гроші, але не було школи. Україна ж мала унікальну школу ракетобудування, яку вони хотіли не просто перейняти, а привласнити і знищити тут, на місці. Це було стратегічне мародерство, вони хотіли залишити Україну без технологічного майбутнього. Коли ви сьогодні чуєте про аналоговнітні гіперзвукові ракети «Циркон» або «Кинджал», пам'ятайте, в їхніх двигунах, у системах їхньої стабілізації та в логіці польоту зашито частинку українського генія, який був викрадений або викуплений за копійки в часи нашого безгрошів'я. Вони вкрали наш інтелект, щоб довести нам, що ми є другосортні. Але насправді вони просто довели, що самі не здатні створити нічого сучасного без нашої допомоги. Це була тиха війна, яка тривала за зачиненими дверима кабінетів задовго до першого пострілу. Росія готувалася до знищення України, використовуючи українські ж власні знання. Це була дорога мародера, де кожен крок був прорахований. Але вони прорахувалися в одному, вони вкрали креслення, але не змогли вкрасти наш дух і нашу здатність створювати нове навіть під
обстрілами. Але як ми допустили, що наш фундамент став їхньою фортецею? І головне, як нам тепер не просто наздогнати, а перегнати ворога, використовуючи те, що вони не змогли вкрасти. Про фінал цієї великої гри, про уроки, які ми маємо вивчити, щоб вижити, і про те, як ми сьогодні назавжди розриваємо цей технологічний пуповинний зв'язок із Росією, ми поговоримо у висновку. Це найважливіша частина, бо вона про те, що буде далі. Отже, ми пройшли цією, так би мовити, дорогою мародера від 90-х років до сьогодні. Який головний урок ми маємо винести? Росія ніколи не була військовим гігантом сама по собі. Вона була паразитом, який тримався на технологічному фундаменті України. Ми віддали їм ракети для своєї безпеки, а отримали їх назад як знаряддя вбивства. Ми будували їм вертольоти, сподіваючись на партнерство, а отримали десант у Гостомелі. Але сьогодні це коло назавжди розірване. Росія опинилася в технологічній ізоляції, бо мізки більше не їдуть у Москву, а миколаївські турбіни та запорізькі двигуни стали для них просто недосяжною розкішшю. Саме ми спостерігаємо історичний момент, російський ВПК повільно, але впевнено деградує, повертаючись до технологій 70-х років. У той час, як Україна, попри обстріли, створює нове свої морські дрони, свої далекобійні ракетні системи, ну і, власне, самі ракети, про які світ заговорить вже буквально завтра. Наше завдання тепер ніколи більше не ставати донором для ворога. Ми маємо плекати свій інтелект, захищати своїх інженерів і будувати власну кузню зброї, яка буде гарантом нашої свободи, а не чиєюсь валютою за газ. Друзі, мені важливо знати вашу думку. Напишіть у коментарях, яка історія з сьогоднішнього випуску вас вразила буквально найбільше. Чи знали ви про те, що російський флот іржавіє без наших турбін? Ваша активність допомагає просувати правдиву історію в алгоритмах YouTube. Підписуйтесь на канал Контури Історії, ставте вподобайку, якщо цей аналіз був для вас корисним. Долучайтеся до фінансової підтримки мене як автора самого каналу. Це можна зробити через YouTube, можна зробити на Монобанку, Приват. Всі актуальні реквізити у вас тут є продубльовані. І пам'ятайте, той, хто знає своє минуле, ніколи не дозволить вкрасти своє майбутнє. Дякую, що дивилися. До зустрічі у нових розслідуваннях. Бережіть себе і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски.